Закарпатгаззбут відкриває підписку на другий сезон акції «Твоя енергонезалежність», за допомогою якої споживачі можуть зекономити кошти, купивши газ для опалювального сезону за акційними літніми цінами. Починаючи з 15 серпня до 30 вересня, споживач може для себе зарезервувати будь-який об'єм газу та використовувати його у період з 1 жовтня поточного року до 31 березня 2021 року. Минулого року вартість блакитного палива для учасників «Твоєї енергонезалежності» становила 5 гривень 99 копійок за кубометр. Цього року ціна ще нижча. 4 гривні 49 копійок за 1 кубометр – це за умови, що споживач укладає договір у період з 15 серпня до 31 серпня. 4 гривні 99 копійок за 1 кубометр – при умові укладення договору у період з 1 вересня до 15 вересня. Та 5 гривень 49 копійок при укладенні договору з 16 вересня до 30 вересня. В акційній ціні не врахована вартість послуги за доставку газу, яка сплачується окремо. Із 15 серпня акцією скористалися вже 195 закарпатців. 83 з них уклали договір онлайн через особистий кабінет на сайті 104.ua. Що потрібно для того, щоб укласти приєднатися до умов акції? Споживач має можливість звернутися до центру обслуговування клієнтів або у відділення товариства «Закарпатгаззбут». І ще є через онлайн-сервіс 104.ua «Закарпатгаззбут». Є певні відмінності між минулорічною акцією та діючою наразі. До прикладу, не буде діяти правило меншої ціни. Ще один, що споживач не має обмежень в обсягах. Будь-який обсяг. Там були обмеження до 25 тисяч кубів. На цей рік цих обмежень немає. Якщо куплений резерв газу буде витрачено до 31 березня 2021 року, учасники акції зможуть отримати газ на загальних умовах, за поточною ціною у період споживання. Якщо споживач вичерпає менше газу, ніж зарезервований, то йому буде повернуто кошти відповідно до його заяви або буде зараховано в рахунок майбутніх платежів. Коли споживач подає заявку, визначається з обсягами газу, він отримає рахунок на оплату цього запасу, який він обрає. Так? Там потрібно внести 100% оплату. То хочу зазначити, що там в цьому рахунку реквізити банку інші від тих рахунків, які споживач отримує щомісяця. Зверніть, будь ласка, на це увагу, це дуже важливо, тому що саме цей рахунок був відкритий для цієї акції. Взяти участь в акції може будь-який споживач газу, у якого немає заборгованості за газ перед постачальником. Скористатися акційною пропозицією та поповнювати зимовий запас газу можна необмежену кількість разів протягом усього періоду дії акції.